Вітаю вас, ви дивитесь «Власні підсумки». У студії Євгенія Гулько, і сьогодні для вас тільки найцікавіші і найгарячіші новини тижня. 18 січня Верховна Рада прийняла в другому читанні законопроект про особливості державної політики щодо забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях в Донецькій і Луганській областях. Нагадаємо, 16 січня в парламенті вже розглядали законопроект щодо реінтеграції Донбасу, але тоді до фінального голосування діло так і не дійшло. В цей час під будівлею Ради проходили акції протести противників документу і відбувся конфлікт між протестуючими і силовиками. Мітингарі запалили 5 принесених з собою автомобільних шин, рятувальники спробували загасити підпалені предмети, а учасники протесту, в свою чергу, застосували сльозогінний газ. Перший у новому році пікет під стінами Вінницької обласної ради та облдержадміністрації 16 січня об'єднав 3 громади з різними проблемами. У руках мітингарі, попри 10-градусний мороз, тримали плакати з гаслами «Не губіть наше майбутнє», «Ми за екологію Людавки», «Вихід з НАУ», «Віддайте наше пасовище». Такі різноформатні заклики пояснюються тим, що цієї зими в кількох громадах і колективах зчинилися скандали, які об'єднали людей. Жителі ряду сіл Жмеринського району вийшли на протест, оскільки не погоджуються з рішенням Вінницької міської ради, яка запланувала зробити там місце для переробки сміття. Зокрема, ще торік Департамент комунального господарства та благоустрою оголосив відкриті торги з будівництва комплексу зі знешкодження побутових відходів. На це планують витратити понад 62 мільйони. Окрім селян з Людавки, на пікеті були представники Чернятинського та Брацлавського аграрних коледжів, які, за їхніми словами, піддалися репресіям з боку керівництва Вінницького національного аграрного університету за спробу вийти зі складу університету. Під час мирного зібрання висунули вимогу до Вінницької обласної ради про всебічну підтримку нею вимог коледжів у відокремлення від Вінницького національного аграрного університету. Крім цих двох питань, протестували й мешканці Вінницького району, яких днями забрали громадське пасовище. Вночі 11 січня люди перекрили міжнародну трасу біля села Писарівка. Детальніше про потрійний вінницький пікет у розширеному матеріалі з фоторепортажем на «Власну інфо». Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на «Власну інфо». Під стінами Вінницької облдержадміністрації мітингували військові пенсіонери. Це вже далеко не перший їх мітинг. Подібні акції офіцерів у відставці проводяться в інших містах України. Основна вимога, щоб Верховна Рада України не проголосувала за законопроект, який звужує права пенсіонерів. Акцію було завершено на тому, коли від мітингарів прийняли звернення в канцелярії обласної ради та облдержадміністрації. Відповідь доведеться чекати 5 днів, як це передбачено законодавством. Всі пам'ятають події навколо кладовища біля Сабарова, де неодноразово били людей і разом з ними журналістів «Власної інфо». А у самому Сабарові є своє невеличке кладовище, яке знаходиться біля гранітного кар'єру. Влада міста вирішила цей цвинтар закрити. Рішенням виконавчого комітету Вінницької міської ради було вирішено припинити поховання на кладовищі Сабарів по вулиці Карпишева за відсутністю вільних місць для облаштування могил. Дозволити поховання померлих лише шляхом під похованням в могилах або на других місцях родинного поховання. Контроль за виконанням цього рішення покладено на заступника мера Миколи Форманюка. Керівник одного з відділень Банку Вінниччини, будучи особою, яка постійно обіймала посаду, пов'язану із виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських обов'язків, незаконно здійснила операцію по зняттю коштів із рахунку кредитної картки клієнта банку, не маючи самої картки. Вона отримала майже 5 тисяч гривень, надавши касиру заяву про видачу коштів клієнту, яку сама виготовила та підписала. А відтак збільшила суму кредитної заборгованості по кредитній картці клієнта банку майже до 7 тисяч гривень. Таким чином, вказана особа вчинила кримінальне правопорушення, за що передбачена відповідальність у виді обмеження волі на строк до 5 років або позбавленням волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Тепер суд визначить, яке покарання отримає службова особа, яка зазіхнула на чужі кошти.
Приватний підприємець з Вінниччини, аби спокійно вести свою законну господарську діяльність, сплачував в керівній особі Немирівської об'єднаної державної податкової інспекції кошти, щоб ті, у свою чергу, не заважали йому працювати. Після одержання чергової суми у розмірі 4 тисячі гривень керівну особу було викрито. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє військова прокуратура Центрального регіону України. На даний час зазначеного працівника фіскальної служби затримано, вирішується питання про повідомлення останньому про підозру, обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, відсторонення його від посади та арешту майна. Досудове розслідування триває. Жахливі умови праці, недотримання стандартів та санітарних вимог на хлібзаводі «Козятин хліб» продемонстрував вінничанин на своїх світлинах у соціальній мережі Facebook. На фото видно зношене обладнання у плісняві та іржі, аварійні туалети та душові. Крім того, він показав хліб, який випікають в таких умовах, із сюрпризами всередині. А також умови, в яких хліб перевозиться до магазинів і торгових точок. Володимир Мельник пропрацював слюсарем на хлібзаводі майже 2 роки. А фото вирішив оприлюднити вже після того, як звільнився. Однак керівництво «Козятин хліб» іншої думки. Директор хлібозаводу Володимир Куценко каже, що тут має місце особистий конфлікт з колишнім працівником. Зауважує, що у 2016 році вже робили ремонт, замінили деяке обладнання, зробили адмінприміщення у вигляді прозорого офісу, душові та туалетні кімнати. А та вбиральня, що на фото, знаходиться на вулиці і нею ніхто не користується. Що стосується умов праці, то директор запевняє, що на виробництві дотримуються всіх вимог законодавства. Вчасно виплачують заробітну плату та видають спецодяг. Працює і профспілка. В управлінні Держпраці пояснили, що перевіряти підприємства вони можуть тоді, коли будуть на те відповідні скарги працівників. За 2017 рік до управління не надійшло жодної скарги стосовно ПАТ «Козятин хліб». Вінниччині жінка народила немовля вдома, бо чоловік не зміг додзвонитися до лікарів. Ті виїхали до пацієнтки вже після дзвінка з поліції, а оформили жінку як таку, що народила в пологовому будинку. За словами чоловіка породіллі, Людмила вдень була у лікаря, але оскільки жодних натяків на пологи не було, то повернулася додому. Перейми почалися вночі, тож Віктор побіг до сусіда за машиною, але малятко народилося вдома. В очікуванні лікарів він встиг перерізати та перев'язати пуповину, а потім посадив дружину із немовлям у авто і поїхав до лікарні. Попри те, що до лікарів Людмила потрапила вже з немовлям, в її медичній карті записали, що жінка народила під наглядом медиків. Обурений бездіяльністю лікарів батько Софійки звернувся до журналістів, і вже від них керівник Немирівської швидкої допомоги дізнався про цю історію. Після резонансу обласне медичне керівництво розпочало перевірку. Вінницю сколихнув випадок, коли небайдужий вінничанин викликав патрульних, аби зафіксувати факт неправильної парковки іномарки. За словами вінничанина, натомість отримав хамство та 2 протоколи з боку поліції. Справа дійшла до суду. 18 грудня на підтримку вінничанина Євгена Орла, який виявився працівником муніципальної поліції, прийшли небайдужі громадяни та активісти. Врешті суд скасував усі обвинувачення до Євгена Орла. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Ймовірну шахрайську схему викривали журналісти «Власноінфо». Для того, щоб провести журналістський експеримент, кореспондент «Власноінфо» пішов у фірму, що пропонує автомобілі за заниженою вартістю, і дізнавався, що ж ховається за вигідною пропозицією. До редакції «Власноінфо» надійшло повідомлення про підозру шахрайницької діяльності ТОВ «Сігма Автолізинг». В мережі інтернет вінничанин знайшов оголошення про продаж нового автомобіля з автосалону за суму вдвічі нижчу від вартості авто на ринку. Таку низьку ціну на фірмі обґрунтували тим, що машина стояла в автосалоні з 2015 року. Вінничанину надали 2 оригінали договору, кожен на 15 сторінок А4. Після зустрічі чоловік запідозрив, що ця фірма намагається заволодіти його коштами шахрайницьким шляхом. Він вирішив знайти більше інформації, почитати коментарі в мережі інтернет. Як виявилось, коментарі діляться на різко негативні та різко позитивні. Йдемо на експеримент. Проплата йде на той самий рахунок, що ви мені випишете, да? Чи буде окремо якийсь? На той самий рахунок, де ти платити все, ага. За адресою, через будь-який банк. Так, це прописані місто Іллінці. Да. Так.
Журналісти власної інфо будуть тримати руку на пульсі цієї справи. Попереджаємо, певні, на перший погляд, вигідні пропозиції від неперевірених осіб чи фірм можуть бути обманом задля неправомірної наживи. Будьте обережними та ретельно перевіряйте документи, за якими укладаєте відповідні договори купівлі-продажу товарів. Наша землячка Оксана Захарова напередодні Нового року купила за $10 квиток миттєвої лотереї і 2 тижні використовувала його як закладку в книжці, бо не вірила в свою удачу. Але як тільки вона стерла захисний шар на квитку, то вмить стала мільйонеркою. Вона розповіла представникам лотереї в Нью-Йорку, що насправді хотіла купити лотерейний квиток за скромний $1, але працівник помилково видав їй інший квиток «Safe for Life» вартістю в $10. Захарова стала 88-м переможцем Нью-Йоркської лотереї. 15 січня відкрилась виставка житомирського фотографа Леоніда Шрайбікуса. Фотограф привіз з собою частину своєї колекції, а саме 120 світлин, на яких зображені учасники АТО. Виставку відвідали волонтери, вінницькі учасники АТО та їх сім'ї, працівники та читачі бібліотеки. Фотограф пояснив, що він має на меті зібрати у свою колекцію 1000 облич захисників нашої вітчизни. Автор намагається заглянути у душу людей, які побували на межі життя і смерті, та передати на знімку їх мужність та силу духу. Спочатку було 50 фоторобіт, а потім бійці самі почали приводити своїх побратимів для участі у проєкті. Виставка буде представлена до 31 січня, яку можна відвідати за адресою вулиця Соборна, 70, 3-й поверх бібліотеки імені Тимирязєва. Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Неперевершеним веселим дійством стало всеукраїнське свято сатири та гумору імені Степана Руданського, що пройшло у Калинівці Вінницької області. Для кожного учасника та гостя тут знайшлися розваги до душі. Хлопці та чоловіки випробовували свою силу у гирьовому спорті, амреслінгу та найвеселішій розвазі дня – голяка дістати призи зі стовпа. Найзухваліші не побоялись ні морозу, ні слизького 10-метрового стовпа. На випередки намагались видертись на самий вершечок, де їх чекали мріяні призи. Комусь дісталась мультиварка, комусь м'ясорубка, комусь телевізор, а комусь мішок цукру. Конкурс з армреслінгу проводили у кілька етапів, визначаючи переможця та срібного і бронзового чемпіонів. Водночас на сцені не припиняли виступати артисти та творчі колективи. Під запальну музику глядачі залюбки пританцьовували. Детальніше про свято читайте на сайті «Власноінфо». Хрещення Господнє – третє завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу, яке в народі має назву Йордан або Водохреща. Православні та греко-католицькі християни відзначають його 19 січня. У Вінниці для святкування Водохреща облаштували ополонки у декількох локаціях міста. Бачили і долучились до святкування і наші журналісти. Весь православний світ святкує хрещення. Водохреща Ісус хрестився у річці Йордані. Власне, інфо на виключення. Ми також зараз будемо пірнати в ополонку і набиратися Божого благословення і здоров'я на цілий рік. Це були власні підсумки, а ми бажаємо вам тільки продуктивних буднів та гарних новин. Зустрінемось за тиждень.